Гість у мене режисер Василь Москаленко. Говоримо про зйомки в Україні повнометражного супергеройського фільму-пародії під назвою «Еплмен». Ну, власне, йому передувало короткометражна версія стрічки. Її Василь Москаленко створив в умовах карантину, навіть не виходячи з власної квартири. Бюджету у картини не було, створили її тільки дві людини – сам режисер і оператор-постановник в кімнаті площею 15 квадратних метрів. Режисер при цьому зіграв усіх 12 персонажів. За сюжетом головний герой – та ж сама людина Яблуко або Еплмен – з'явився в результаті секретного експерименту ЦРУ зі створення суперсолдатів. Він прагне врятувати всесвіт від суперзлодія. Короткометражка англомовна, вона викликала неабиякий резонанс, то давайте подивимось фрагмент. Американці хотіли створити суперсолдата. ЦРУ збиралося використати його як зброю. Але людина Яблуко відмовився грати за чужими правилами. 30 років він живе як відлюдник. Якого дідька вам треба? Людство в небезпеці. Чесно кажучи, друже, мені не чхати. Менше людей, більше яблук. Якщо не зупинити доктора Бугермана, жодна яблуня більше не зацвіте. Тепер буде більше, сподіваюся, акторів задіяно у фільмі. Да. Зараз вже не буде такого, що один чоловік грає цих персонажей. Тобто я буду грати тільки одного Еплмена. Вот. І всі остальні актери будуть грати свої ролі. Не можу повірити, що це було знято в одній кімнатці. На самом деле, вот когда уже на финальном монтаже такая произошла история, что я смотрю, и люди, которые, ну, просто тестовые люди, которым я показываю фильм, они говорят, что это действительно, это снято в какой-то студии, зачем ты врешь? Вот, и поэтому мы вставили кадр, когда я открываю дверь в свою ванну, чтобы люди видели, что это все-таки на самом деле обычная квартира, причем это маленькая реальная квартира, вот эта квартира, ну, в которой живет, скажем так, большинство украинцев, потому что, допустим, когда в Америке говоришь, они такие, ну, подумаешь, снял дома, там, особняк там трехэтажный, может быть, да, там у режиссера вполне там, ну, подумаешь, ну, снял, ну окей. Вот. То есть я как бы вот хотел показать, что даже когда у человека очень ограниченные пространства, возможности и финансы, то все равно можно что-то сделать. Ну, вы відчули вже цей успех цієї короткометражки, ви чули відгуки про неї навіть з Америки, наскільки я знаю. Ну, я не знаю, можно ли это назвать успехом, но она очень понравилась людям. Вот, она очень понравилась людям и очень зашла действительно за рубежом. То есть в Америке единственное, что смущает американцев, они говорят, что, ну, там по сюжету этот Эплмен — это разработка американских спецслужб ЦРУ. Вот, я говорю я с украинским акцентом, они говорят, что это такое, как это американское типа ЦРУ, ЦРУшник там, ну, условно, да, говорит с восточным акцентом. Вот, поэтому это единственное, что их смущает, все остальное людям очень нравится. Я надеюсь, что сейчас полнометражная картина тоже зайдет. До речи, щодо промоції, якщо говорити про подальше просування цієї картини, я розумію, що на початках її треба створити, а вже потім просувати. Але все ж таки, чи нема побоювань того, що, ну, по-перше, сприйматися воно буде якось через призму всіх тих попередніх героїв. Ну і друга частина, чи раптом, не дай Боже, не буде судових позовів, наприклад, з боку тих, хто створив Спайдермена або якогось іншого героя, чи, наприклад, Капітана Америку. Нет, на самом деле у нас даже не пародия, это просто абсолютно придуманные персонажи, там, мной, да, вот, поэтому каких-то судовых позовов точно не может быть. Единственное, что было очень недавно, забавно, Apple, ну, не компания Apple, а YouTube заблокировал один из роликов, потому что он посчитал, что это реклама Apple или антиреклама Apple. Вот, но в итоге мы подали апелляцию, все нормально, но вот таким каким-то образом почему-то слово Apple смущает народ больше всего, то есть все думают, что это каким-то относится боком к айфонам, макам и так далее. Ну, інколи яблуко – це просто яблуко. Вот, в нашому случае именно так. Отже, повнометражний фільм «Еплмен» – це продовження одноіменного короткого метру. Робота над стрічкою триває 2 тижні. За цей час команда відзняла вже чверть фільму. Еплмена знову зіграє режисер фільму Василь Москаленко. В прокаті стрічка має з'явитися в листопаді наступного року. Юлія Біляченко розкаже про унікальні технології, які використовують під час створення фільму. За цією завісою твориться фантастичний світ фільму «Еплмен». Ходімо подивимось. «Еплмен» – перший у світі повнометражний фільм, в якому поєднані дві ультрасучасні кінотехнології – студія з LED-екранів та надшвидкісний робот-кран.
Такого навіть Голлівуду не снилося. Відомим проєктом, знятим у віртуальній студії, був хіба що серіал «Мандалоріан» діснеївського виробництва. Однак у Діснея не було програми для синхронізації віртуального світу з роботом. Так що, виходить, українці навіть випередили Голлівуд у технологіях кінозйомки. Суть заключається в тому, що ця студія повністю створена із світлодіодних екранів, які створюють середовище. І коли в це середовище потрапляє предмет, автомобіль або персонаж якийсь, він має абсолютно такі натуральні рефлексії, так начебто це знімається на натурі. І якщо трохи підіграти світлом, ми отримуємо класну таку досить правдиву картинку. А ще студія допомагає занурити акторів у всесвіт фільму та отримати максимально живі емоції. Адже 3D-середовище майже не відрізняється від реальності. За одну годину у цій студії можна змінити декілька локацій. От, наприклад, зараз я знаходжусь у лабораторії, а тепер ми вийдемо з неї. Ось ми опинилися на вулиці. Тут трошки дощить. А ми без парасольки. Такий ефект максимальної реалістичності створюється за допомогою поєднання LED-екранів та кіноробота. Загальна площа таких екранів – 400 квадратних метрів. Зафіксована на роботі камера прив'язана до віртуального світу в LED-студії. А разом з камерою рухається й перспектива. Можна використовувати будь-яку камеру, тому що ми прив'язуємо реальну камеру до віртуальної камери завдяки трекінговим системам. Спробувала себе у ролі акторки фантастичного фільму і наша ведуча Юля. Юля, ти готова? Я готова. Поїхали. На всіх швидкостях летимо в ефір. У суботу та неділю з 8:30. Сьогодні ранок вихідний тільки на телеканалі «Україна-24». Юлія Біляченко, Максим Савченко. Новини сьогодні. Україна-24. Ну, дива монтажу. Ми вже в студії. Я, користуючись службовим становищем, хотіла би на наступний раз зіграти в такому фільмі Уму Турман з мечем. Кулі розлітаються. Ну, щось таке. У нас є мечі, у нас є навіть коні. От, так що, добро пожаловать на зйомки. Але мені цікаво, після цього матеріалу, тобто зйомок на вулиці взагалі не буде? Все винятково в павільйоні, в цих екранах? Ні, ми все-таки будемо робити зйомки на натурі, ну, поскольку це все одно додає такого. Во-первых, там можна зробити більш масштабну сцену, вот, коли там задействована там масовка, там плюс 100 чоловік плюс, да. Ну, во-вторых, це все одно в Україні дуже багато, в самій Україні, да, дуже багато інтересних локацій, які хотілося б зняти. До речі, якщо говорити про масштаби зйомок, наскільки це важливо для подальшого успіху? Тобто, що має бути для того, щоб глядач оцінив? Це обсяг, це територія, це ось цей об'єм, який можна показати? Чи, можливо, це другорядне, а сюжет, він має бути, взагалі, дія, от вона має бути найбільш показовою? Ну, совершенно верно. Самое главное, это все-таки это сценарий. Вот. Это показал, кстати, вот этот первый короткий метр, когда есть сценарий интересный, есть интересная концепция, людям это интересно, не важно, что это снято в одной комнате. Просто сейчас, ну, наверное, это такая вот режиссерская амбиция. Мне хотелось бы сделать такое большое кино, да, вот полнометражный фильм, который был бы не шуткой, да, как вот первый короткий метр, потому что это было больше как, ну, такая вот режиссерская шутка, да, а действительно, действительно большое кино. Тобто це що будуть? Карпати? Море? Що можна показати американцям? Даже в Києві, от в Києві дуже багато інтересних місць, як і в будь-якому місті України. Дійсно, ну, от недавно ми знімали, наприклад, Київська фортеця, яка знаходиться прямо в центрі міста, про которую очень мало кто знает. Когда ты тут прошел буквально там три шага, да, и ты попадаешь на 300 лет назад. Это, ну, даже для меня это был шок, а для людей, которые приезжают из-за границы, вот. Американцы, они очень ценят всякие замки, фортеці, дворцы. Вот. Им это очень нравится. Скільки ще триватимуть зйомки, якщо прем'єра через рік аж у листопаді? Ну, дело в том, что мы снимаем не каждый день, да, то есть мы отсняли определенные сцены, потом мы делаем паузы и готовим новые. Это, кстати, тоже один из моментов, как работает LED-студия, то есть каждую локацию предварительно нужно проработать и подготовить, нужно создать этот внутренний мир. Ну, так дуже примитивно, да. Промалювати ось оці всі внутрішні світи. Вот. Дизайнеры разрабатывают специальные локации, вот, это занимает определенное время, а в это время мы можем снимать, к примеру, на натуре. Олег,
можна поговорити не лише про процес зйомок, але й про фінансову складову. Чи враховувалася вже вона і чи є якийсь певний, ну я не знаю, план кошторису і те, скільки можна буде грошей потім підсумку відбити? Мені видається, це теж така абсолютно дорослий підхід, який використовується в Америці, а ви сказали, що ви саме на той ринок орієнтуєтеся. Ну, діло в тому, що в Америці на самом деле фільми з бюджетом до 5 мільйонів доларів – це взагалі не фільми, це таке, як… Студентське кіно? Да, да. Ну, це навіть серйозно ніхто не сприймає. Тобто, якщо приходить чоловік і говорить, там, ну, от у мене там є там якийсь проєкт, да, там бюджет 1 мільйон доларів, ну, на студію, то есть, ну, вони думають, що це аматор. Потому что бюджеты американского кино, ну что такое американское кино, как оно продается? Оно продается благодаря имени. Если там есть известный... Если это Дэвид Кэмерон, то сразу и сборы будут. Да, если это какой-нибудь известный актер, сразу будут сборы и сразу будут продажи, самое главное. А актеру нужно платить большие деньги. Соответственно, если, допустим, съемочный день у актера стоит там, 300-500 тысяч долларов, то ну, до 10 съемочных дней мы уже не влезем в бюджет 5 миллионов. Вот, учитывая, что нужно еще как бы съемочной группе тоже заплатить. То брать будете ідею. Гучних імен немає, будуть ідеї. Ну, смотрите, є один сюрприз, вот, который, я думаю, немножечко позже стане известен. Вот. Но на самом деле главное это идея, главное это концепция, это то, благодаря чему выстрелила первая часть. Я сейчас не хочу ее менять, потому что это работает. Вот. Если это работает, нужно просто добавить немножечко объема, масштаба и продолжить это все дело. Ну, сподіваюся, що будемо дивитися ваш фільм в кінотеатрах. Бажаю вам удачі. Спасибо. Щоб все склало. Там, а в подальшому, можливо, і Оскар. А я знаю, що кожен кіношник хоче Оскар. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Василь Москаленко, режисер, був у нас у студії сьогодні зранку.